Пункт перший. Чи повинні ми повернути свої території? Я погоджуюсь з Тетяною, так повинні. Пункт другий. Чи можемо ми сьогодні їх повернути військовим шляхом? Ну, тобто, переходним шляхом. Інформую всіх і не слухайте ніяких популістів, брехунів, демагогів, поки в Москві сидить Путін, поки 200 тисяч російських військовослужбовців знаходяться на нашому кордоні, поки там знаходиться російсько-терористичне групування 50 тисяч чоловік, поки російська армія в 7 раз перевищує українську, поки російський бюджет в 15, військовий мається на увазі, в 15 разів, це на даному етапі, на жаль, неможливо, хоча, звичайно, дуже хочеться. Був у нас приклад, коли ми ввели відсікати ДНР і ЛНР, і чим це закінчилось, всі пам'ятають. Що у нас на сьогоднішній день є? Які два варіанти? Є варіант той, де ви показували, це від'єднати і забути, так? Це один варіант. Є політичні сили, які з нього вступають. І є другий варіант, який мені зрозуміліший, і який я, наприклад, і я думаю, Тетяна буде підтримувати. Як би ми їх не критикували, це варіант мінських наших міжнародних угод, які ми повинні крок за кроком імплементувати. Там теж не все так просто. До нас приїжджають два міністри і говорять, імплементація мінських угод, ну, з їх точки зору, да, це амністія і гіві з Моторола в Верховну Раду. А з нашої точки зору, імплементація мінських угод – це вихід на кордон і встановлення законів України на території зараз окупованій, і тільки потім тих, хто не мають руки в крові, ми будемо розглядати про амністію, про все інше.